Знаєте, я тут подумала, що у кожного в залі є телефон, який вміє сканувати QR-код. Майже в кожного були друзі в інтернеті, і, можливо, тут є батьки, діти яких навчаються онлайн. Можливо, є такі? Похлопайте. Ну, вже добре. Взагалі, світ майбутнього – це щось неймовірне. Ну, цього майбутнього, яке наступило непомітно для нас. Влітку купила собі iPhone, і він вразив мене своїм функціоналом. Це все сталося зі мною після андроїда, у якого дві основні функції – дзвонити і підхопити вірус, після чого тебе завали спамом з голими пенісами і космолотом. Да. Кумедна функція – екранний час. iPhone видає тобі звіт про те, скільки часу ти сидів у тільчику. Функція для людей, у яких немає мами. Що там? Очі ще не повилазили? Може, підеш посуд помиєш? Оце все. А нещодавно потрапила під щільний такий снігопад, поки йшла на роботу. Добралася в офіс і вирішила поставити iPhone на зарядку. Тут же спливло сповіщення. Заряджання недоступне. У розйомі Lightning виявлено рідину. Від'єднайтеся, щоб дати отвору висохнути. Це може зайняти декілька годин. Я подумала, ну, по-перше, я злякалась, а по-друге, я подумала, буде смішно, якщо у майбутньому, коли люди вже стануть напівроботами, таке сповіщення буде з'являтися під час сексу. Прелюдія, все наближається до моменту X, і тут, у вашому розйомі, не виявлено рідини. І одразу весь романтичний настрій в розйом просто. Да. А у ці каси самообслуговування в Сільпо? Вітаємо, проскануйте перший товар. Це ж диво. Я декілька разів намагалася користуватися цією штукою, але мене не покидає відчуття, що ця каса – робот з фільму «Той, що біжить по лезу 2049», і мені потрібно проходити тест на реплікантах. Ти здивився цей фільм? І це типу так. Чіпси своя лінія з паприкою. З паприкою. Горішки козацька слава з сіллю. Сіллю. Що ви відчуваєте, коли тримаєте за руку того, кого любите? Зв'язані. Зв'язані. Я подумала, що це все плід моєї фантазії, вирішила знову сплатити за покупки на касі самообслуговування. І все пройшло добре, але коли ми закінчили пробувати товар, каса відповіла мені. Я бачив таке, що вам людям і не снилося. Вогонь бойових кораблів у сузір'ї Оріона. Еспро мені, що розрізає темряву брами Тангаузера. І усе це буде втрачено. Спливе, як сльоза на душі. Час умирати. Дістаю чек, а там побажання для вас. Завжди залишайтесь людиною. Проте в нашому житті, знаєте, є такі речі, зустрічаючись з якими, хочеться перенестись у те саме далеке майбутнє, де всі проблеми будуть вирішені. Наприклад, попкорн у кінотеатрі. Чому, коли він закінчується, в якості винагороди за свій здоровий апетит ми отримуємо шелуху? І ми все одно їмо її, тому що це все, що у нас лишилось. Це схоже на домашнє насильство. Ми просто обираємо шлях примирення зі своєю долею. Ще це схоже на домашнє насильство тим, що страждають зуби. Ця шелуха просто застрягає в них і перебуває там до зустрічі з обличчям співрозмовника. Хіба я так багато прошу? Я просто хочу, щоб люди навчилися синтезувати бездоганний попкорн без цих побічних явищ. А для цього потрібно багато такої ж бездоганної кукурудзи в якості сировини. І десь у пеклі щасливо усміхнеться Хрущов. Мало хто знає, але в нього замість труни такий пакетик з бубками, з яких попкорн виходить. І якщо всі обертаються в труні, Хрущов обертається в мікрохвильовці в цьому пакетику. Так, дякую. Але поговоримо трохи про соціально важливі теми. Чули, що циган тепер називають ромами? Похлопайте, хто чув.
Не знаю, звідки це повелось, але, як на мене, існують окремо люди ромської національності і цигани. От про останніх я розкажу історію. Їхала якось зі Львова в Мукачево на електричці, і поруч зі мною оселився міні-табір циган. Мати сімейства, батько, їхні діти і ще декілька неідентифікованих особистостей. І якийсь час все було добре, нормально, як то кажуть, нормально же общались. До тих пір, поки мою увагу не привернула одна цікава деталь в зачисті матері роми циганчині. Серед її волосся щасливо і спокійно розгулювала воша. І я одразу відсіла від них подалі, але вони знову і знову пересідали ближче до мене, попутно чухаючись. Таким чином відбувалася міграція одразу в мікро- і макропросторах. Ця історія особливо нічим не закінчилась. Ми добрались, вони зійшли, я не заразилась вошами. Але з того часу світ мукачівської фауни поповнився двома новими видами – циганськими вошами і шивими циганами. Знаєте, дякую. Згадала просто канал Discovery з їхньою темою про взаємний симбіоз. Пташка з'їдає шкідників з гриви лева, а той захищає її від хижаків. Так і тут. Завдяки воші циганка уникає зайвих соціальних контактів. І в той же час, ви ж розумієте, що вошу без циганки в електричку б не пустили, бо в неї немає квитка, а ми живемо у правовій державі. Знаєте, хтось каже, що захід України дуже відрізняється від сходу і півдня, але є речі, які їх об'єднують. Це любов до України і рагулі. Якось була в Одесі, і мені потрібно було купити квиток до Миколаєва, для цього зняти гроші. А переді мною бабуся, судячи з усього, вирішила зняти всі свої похоронні за один присест. І я прошу її, можна, будь ласка, пошвидше? А вона мені, їдь свою хацап'ятовку. Ну, по-перше, не хацап'ятовка, а... Там, де Бог з Інгулом здавна поріднились, де лиману хвилі степу рідний край, місто Миколаїв народилось, кораблем пливе у синю даль. А по-друге, я їй кажу, чуєш, Пліснєва? Ти їбало та завалі. Ні, звичайно, я їй так не сказала. Все-таки бабусі знімала похоронні, а про напівмертвих або добре, або ніяк. До речі, про напівмертвих в мене є пес. Йому 14 років, і він мопс. Це важливо, тому що мопси, в принципі, стільки не живуть. Я поясню простіше. Якщо дворняшка – це домашня ряженка, то мопс – напічкана ГМО котлета з фастфуду. У них купа проблем зі здоров'ям. Вони не можуть нормально дихати, ходити, вони хрюкають і придять у вісні. Всі знайомі нашій родині мопси вже давно померли, поки мій Шон спокійно розгулює в памперсі і їсть за троїх. Я не знаю, мені здається, він впитує в себе душі всіх померлих мопсів цієї планети. І стає дедалі потужнішим мега-мопсом, от у мене таке вичиться. І кожен рік собача смерть така, може вже час? А мій пес не чує її, бо знову накладає кубку у вісні, я не знаю. І я така, Шон? А він такий... Похуй абсолютно. Дякую. Взагалі смерть – це не тільки страшно, але й цікаво. Всім же кортить дізнатись, що буде після їхньої смерті, хто прийде на похорон, хто і як сильно буде плакати. В такій ситуації, мені здається, дуже сильно би допомогли демо-похорони. Ну, типу, тебе миють, одягають, кладуть в труну,
Але перед тим, як її опускати, просять ввести ключ для повної версії. А в тебе піратка, починаються дикі лаги, все глючить, зависає, у священника відвалюється дупа, там хуй знає. І твої родичі дивляться на все це ось так. І вже ніхто не хоче плакати. І ти вже не радий, що тебе помили, хоча це єдиний плюс, який ти отримуєш. Почну нарешті. Да, дякую. Почну нарешті про себе. Хочу поставити собі брекети і виявили, що це до сраки дорого. Удивительно, да? Просто була на прийомі у стоматолога, і він сказав мені, що крім брекетів за 30 тисяч, мені ще потрібні два якихось імпланти і по 5 тисяч за штуку. Я спочатку здивувалась, що засмутилась, але потім посміхнулася собі в дзеркало. Знаєте, кажуть, зуби криві, як паркан. Так от, мої зуби криві, як паркан, у який в'їбався бульдозер, з нього вискочили молдавани і такі «Дракулю!». Це на румунській мові, блядь, якщо що. І ці молдавани ще й проробили цей паркан так, як вони вміють. Це мої зуби. Да. Соромно зізнатися, але до цього я не була в стоматолога декілька років і вже забула, наскільки це антикомфортно. І справа навіть не у фобії дантистів. Ні, просто з походом саме до стоматолога пов'язана максимальна фізична скутість. Ти напів сидиш, напів лежиш у кріслі, задерши ноги, ніби Оля Полякова під час виконання шльопок. В твоєму роті купа сторонніх предметів. І ще стоматолог каже тобі періодично – ковтніть слинку. Бля, ну, це, звичайно, дуже мило і ласкаво звучить, але спробуй ковтнути слинку з гігантським зубодробителем 3000 у себе в пащі, чи як називаються ці приладдя. І от ти сидиш, намагаєшся ковтнути, не закривши при цьому рота. Я себе відчула чихуахуа, яка намагається ковтнути іншу чихуахуа. Жалюгідно. Ще трохи про мене. Я все-таки більше, напевно, інтроверт, ніж екстраверт. Тому мене дуже бісить, коли потрібно спілкуватися з незнайомцями. А от є такі таксисти, яких ще треба розважати за свої гроші. От поаплодуйте, хто знає, да? От для тих, хто не зрозумів, я поясню. Це коли ти слухаєш їхні історії, якось реагуєш, вкидуєш щось своє. Це, блядь, дуже втомлює. Ти виходиш від них і такий... Все, соціальні контакти на сьогодні вичерпані. Я одразу розумію, що такий підтип таксистів переді мною, коли сідаю в авто. От це зрозуміло по тому, як вони вітаються. Добрий день. Все чудово, все прекрасно. Можна їхати всю дорогу в тиші. Доброго здоров'ячка. Блядь. Це неможливо. Краще вже їхати на траліку. І ось ти стоїш на зупинці, дістаєш сигаретки, закурюєш, і, блядь, приїжджає твій тролейбус. Сука, скільки їх у місті, блядь, 100? Моргунов, що це за прозора робота влади? Чому так багато транспорту? Алло. Таке відчуття, ніби от він стоїть за рогом, дивиться, що ти закурюєш, і такий, давай, пора. І просто приїжджає твій тролейбус, да. Насправді я працюю на каналі Вінницької міськради, тому вважаєте, що я вже звільнена за такі жарти. Да. Всім дякую.